Вудсток, 15 серпня 1969 рік. Починаюча співачка Мелані Савка виступає на сцені відомого фестивалю. До неї на цій сцені уже побували Джимі Хендрікс, Джо Кокер, Карло Сантана. На сцену артистів доправляли гелікоптером. Мелані навіть не могла припустити, що вже незабаром виступатиме перед майже півмільйонною аудиторією сама зі своєю гітарою. Стоятиме і співатиме свій найкращий хіт «Beautiful People». Пісня «Beautiful People» написана за досить цікавих обставин під час відключення в Нью-Йорку світла, яке трапилось ще в дитинстві співачки. Було темно, у будівлі були люди похилого віку. Ну, добре, їм було 40, але на той момент вони мені здавались дуже старими, згадує Мелані Савка. Під час надзвичайної ситуації дівчина роздавала усім свічки і грала на гітарі. Через кілька днів після даної пригоди Мелані подумала, як добре, що є такі прекрасні люди, з якими можна просто посидіти в тиші і поспівати. Ось так і народився один із найкращих хітів американської співачки українського походження Мелані. Пісня «Beautiful People» почала створюватись ще у 1967 році, але після розірвання контракту з Columbia Records того ж року композиція згодом вийшла під іншим лейбом – Buddha Records. Продюсером виступив чоловік співачки Пітер Шекерек. Так, у 1969 році всі почують авторську пісню Мелані про красивих людей. Знаменитий хіт увійшов до трьох найбільших альбомів співачки 69-го, 70-го та 2005-го років. Так пісню «Beautiful People» слухають вже більше півстоліття. І ми послухаємо. Same world as I do, but somehow I never noticed you before today. I'm ashamed to say, beautiful people, we share the same back door. It isn't right, we never met before, but then we may never meet again. If I weren't afraid you'd laugh at me, I would run and take all your hands and I'll gather. Same subway as I do every morning. That's gotta tell you something. We got so much in common. I go the same direction that you do. So if you take care of me, maybe I'll take care of you.
hands of mine, and it's about time that someone said it here and now. I make a vow that sometime, somehow, I'll have a meeting, invite everyone you know. Someone with the same button on as you. Include him in everything you do. He may be sitting right next to you. He may be a beautiful people too. And if you take care of him, well, maybe he'll take care of you. 'Cause all of the beautiful people do, and I'm a beautiful people too. Мало кому відомо, що пісня «Beautiful People» не мала комерційного успіху. І спершу була популярною у Голландії, а вже згодом у США. Але саме ця композиція у 1969 році стане символом одного із найкращих концертів у Вудстоці та цілої історії рок-музики. Коли я співала у Вудстоці, то перед мною постала величезна панорама свічок і запальничок, що стало потім доброю традицією для подібних заходів. А пісня «Beautiful People» по-справжньому всіх об'єднала, незважаючи на те, що з неба лив страшенний дощ. Це програма «Платівка меломана» і я, Уляна Маляр. Будьмо взаємно красивими!